Добрий вечір. Насичений день. Відбулось засідання Ради оборони Херсонської області. Рівень води стрімко падає, і ми готуємось до наслідків, які по собі залишить велика вода. Щоб убезпечити людей від мін, а також не допустити мародерства, ми запроваджуємо ряд заходів. Перше, по Херсону щодо мікрорайону Корабель, а також Нафтогавані. Запроваджуємо заборону на в'їзд громадян туди. Лише після їх обстеження цих районів і з'ясування безпекової ситуації відкриваємо доступ на проїзд громадянам, які мають відповідну реєстрацію або винаймають там житло. Також заборона на в'їзд громадян стосується і інших населених пунктів області, де відбулось часткове або повне затоплення. Друге. Для тих громадян, які весь час були на острові і на автогавані, з 13 по 19 червня встановлюється комендантська година з 15 до 12. Одразу наголошую, що отримати медикаменти, їжу та питну воду мешканці, які нікуди не виїжджали звідти, зможуть у визначених гуманітарних пунктах з 12 до 15 години дня. Третє. У зв'язку з воєнним станом та надзвичайною ситуацією в області під забороною проведення так званого літнього оздоровчого сезону, під забороною відвідування та перебування в місцях масового відпочинку – це пляжі, водоймища, лісопаркові зони та у місцях масового відпочинку, які розташовані біля об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів сил оборони і інших місць з високим рівнем мінної небезпеки на деокупованій території Херсонської області. Четверте. Встановлюється жорсткий контроль за недопущенням стихійного продажу водних біоресурсів – риба, раки тощо. І основне, шановні мешканці затоплених районів, які тимчасово покинули свої домівки, хочу розставити всі крапки над «і». Не думайте, що як тільки зійде вода, ви зможете одразу повернутися. Є визначена процедура. Повернутися додому ви зможете лише після того, як місцевість оглянуть вибухотехніки, потім правоохоронці, а вже наостанок комунальники з екологами. Щодо сміття така сама процедура. Його приберуть після огляду вибухотехніків, правоохоронців та екологів. Тому наберіться терпіння. Роботи тривають. На цей момент енергетики відновили роботу в Херсоні 12 трансформаторних підстанцій. В області ще двох. У селах Ольгівка, Львово, Миколаївка, Тягинської громади, у Благодатному, Калинівської громади, а також в Чорнобаївці вода відійшла настільки, що ми розпочали ці стабілізаційно-відновлені роботи. Зокрема, зараз вже на стадії відкачування води. У Чорнобаївці воду відкачали в 12 з 30 будинків, що були затоплені. Загалом 6800 кубометрів води. Розпочали роботи у Благодатному на вулиці Шевченківській. На сьогодні відновили газопостачання у Білозерці, Антонівці, Садовому, яке із-за затоплення було відсутнє. Тож працюємо, рятуємо, запобігаємо.